пришла на свет святая песня нам, что прилетевшие ангелы спевали пастухам. Мир на земле поміж людьми, что для добра живут, и слухав свету тишині, як ангели п'ють. Мир на земле поміж людьми, что для добра живут, и слухав свету тишині, як ангели п'ють. Злятаються ангели з небес, как верных научить, как потримать найлепший лёс, як треба з Богом жить. Гляди, нас не покинув Бог, нас потримать идут. И песня чуется сдалек, что ангелы пьют. Гляди, нас не покинув Бог, нас потримать идут. И песня чуется сдалек, что ангелы пьют. мудрецы и вирішили прийти поклониться дитятку. Ми принесли дитятку дари, тому що він король. Мудрецы поклонились дитятку и пошли іншою дорогою у свой край. А что было далі? Дитятку дали ім'я Єсус. Ён Божий Сын. Ён був добрий і справедливий. А коли ён вирос, ён здійснив великий подвиг. Ён збавив усіх людей від греху і вічної смерті. Усіх? Усіх, хто повірить у його. Пройшло більше 2000 год, а ми і сьогодні святкуємо Боже народження. І ми святкуємо. Что
конкурсе «Батлей» пути христианской культуры вознагородживается дипломом «Парафия Наисвятейшей Троицы» Друя.